За короткий час екскурсії старовинним німецьким містом Дюссельдорф, звичайно, неможливо оглянути все місто, яке сьогодні налічує понад 600 тисяч жителів. Але кількох годин приємної прогулянки центральними районами вистачить, щоб побачити багато цікавого. До речі, Дюссельдорф – одне з тих рідкісних міст, де райони не мають власних назв, а просто пронумеровані від 1 до 10. Середньовічне місто Дюссельдорф було засновано в 12 столітті переважно на правому березі річки Райн. Вона здавна була судноплавною, і сьогодні по ній курсують баржі, катери, пасажирські і вантажні кораблі та пароми. Через Райн і пов'язані з цією річкою канали Дюссельдорф сполучається з європейською мережею внутрішніх водних шляхів, включаючи такі великі річки, як Ельба, Одер, Дунай, а також з важливими морськими портами на Північному та Чорному морях. З висоти невисокого пагорба правого берегу Райна відкриваються мальовничі краєвиди Дюссельдорфа в районі набережної. Звідси добре видно кілька цікавих архітектурних споруд, зокрема ось цей круглий Тонхале, колишній планетарій, а після реконструкції в 2005 році основний концертний зал міста з гарною акустикою. Недалеко від набережної неодмінно привертає увагу туристів ось ця висока скульптурна група закоханих. Майже на всіх старовинних малюнках, гравюрах, картинах, перших фотосвітлинах із зображенням тоді ще прусського міста Дюссельдорфа, що розкинувся на правобережжі Рейну, можна побачити поблизу річки високий гостроконечний шпиль Великої церкви. Це найстаріша релігійна споруда в старому місті Дюссельдорфа – католицький храм Святого Ламберта, побудований в готичному стилі в 14 столітті. З 1974 року церква Святого Ламберта в Дюссельдорфі є малою папською базилікою, тобто важливою католицькою церквою із спеціальним титулом базиліка, що надається папою римським. А взагалі на початку 21 століття Дюссельдорф є найбільш безрелігійним містом у федеральній землі Північна Райн-Вестфалія. Понад третину жителів міста не належать до жодної організованої релігійної громади. Під час Другої світової війни, коли половина будівель Дюссельдорфа було зруйновано бомбами, церква Святого Ламберта в основному вціліла. Як збереглося і чимало інших старих архітектурних споруд міста, які після війни було відреставровано. Ось, наприклад, як ця велика будівля Академії мистецтв, побудованої в 70-х роках 19 століття в стилі історизму за моделями італійського відродження. Гуляючи Дюссельдорфом, ми обов'язково натрапимо на один чи кілька парків, які розкидані по всьому місту. Річка Райн з її великими і переважно незабудованими береговими зонами утворює зелену смугу, яка з'єднує різні парки напрямком з півночі на південь. Репутація міста парку або міста саду міцно закріпилася за Дюссельдорфом ще в другій половині 18 століття,
І сьогодні на території міста розташовано 43 пам'ятки природи і 12 заповідників загальною площею майже 1500 гектарів. Звичайно, в Дюссельдорфі є і чимало сучасних будинків з оригінальними архітектурними формами. Як, приміром, ось ця висока офісна споруда в стилі післявоєнного модернізму біля центрального парку Хофгартен, першого і найстарішого громадського саду Німеччини. В Дюссельдорфі, як і в багатьох інших містах Німеччини, встановлено пам'ятник Отто фон Бісмарку, першому рейхсканцлеру Німецької імперії, утворений в 1871 році, і яка об'єднала німецькі землі в єдину могутню індустріальну державу. Пам'ятник Бісмарку в Дюссельдорфі – центральний в скульптурній групі, присвяченій історії Німеччини. Незважаючи на суперечливе ставлення сучасників до політики залізного канцлера Бісмарка, його і досі вважають національним героєм Німеччини. Завершуючи нашу коротку екскурсійну прогулянку Дюссельдорфом, можна під'їхати до центрального залізничного вокзалу міським метрополітеном. По суті, метро в Дюссельдорфі – це легкорейковий трамвайний транспорт, що курсує під містом на невеликій глибині у підземних тунелях, розташованих на різних рівнях із станціями пересадки. Покидаючи німецьке місто-сад Дюссельдорф, залишаємо собі традиційні фотосвітлини, зроблені під час екскурсії, приємні спогади і цей фільм